Проспект Ювілейний, 34. Кооперативна багатоповерхівка на понад 200 квартир. Та напередодні через обладнання, що вийшло з ладу, пів будинку залишилося без гарячих батарей, розповідають люди. В цьому році, в вересні місяці, кооператив разом із містом під софінансування перебрали тепловий пункт, за який заплатили мешканці 95 тисяч. Це скільки відсотків? 25. 75 заплатить місто. Підрядчик установив насоси, все, якби отопительний сезон почався, все було добре. Але вчора, в 10 часу утра, все остановилось. Насоси не працюють, тепла в мешканцях немає. Я до підрядчика, ніхто нічого. Я утром сьогодні набрала міську раду Терехову. Ігорю Олександровичу прийомно. І зразу все зашевелилось. Опівдні в підвалі будинку на місці аварії працює бригада тепловиків. І це при тому, що дім не комунальної власності. Ми з бригадою виїхали сюди, обнаружили тут проблеми по автоматиці на тепловому узлі. Зараз тепловий узел переведений в ручний режим і йде наладка режимів по під'їздам, по трьом першим під'їздам. В течение 2 годин теплоснабження даного дому буде встановлено. Відповідає за цей тепловий узел кооперативний дом, його представники, ну, слесарь, який займається обслуговуванням. Тем не менее, ХТС приймає активне участь, так як жильці повинні отримати тепло. На харківських теплових мережах пообіцяли відновити теплопостачання в будинку вже до кінця дня. Таке завдання перед комунальними службами поставив муніципалітет, розповідають в Московському районі. Сьогодні по порученню Игоря Александровича Терехова нами было оперативно, там, в считанные минуты, организовано прибытие специалистов по дефекту, который произошел в жилом доме, кооперативном жилом доме по адресу Юбилейный, 34. И фактически очень быстро, очень оперативно было выработано решение, чтобы переподключить дом на временную схему подачи центрального теплоносителя, и чтобы жильцы не почувствовали какого-то дискомфорта. Позиція муніципалітету така, щоб жителі кожного будинку, незалежно від форми власності, отримували послуги своєчасно і якісно, підкреслив секретар Харківської міської ради. І за такою формулою, наголосив Ігор Терехов, у місті працюватимуть всі комунальні служби у всі сезони. Я хочу, щоб всі наші комунальні служби без виключення відкликались на всі визови, які є. У нас функціонує гаряча лінія, на яку поступають дзвінки. Я хочу, щоб кожен руководитель, кожна комунальна служба зробила так, щоб його підчинені і щоб його комунальні підприємства працювали як часи. Реакція повинна бути незамедлительною. Це мій підхід і це моє требування к нашим комунальним службам. Леся Купелюк та Віктор Ноздрачов, Харківське Ізвєстія.